Книга – це найкращий подарунок. В цьому переконалися усі учасники та гості 3-го південного фестивалю книги і читання «Книжковий Миколай». В рамках фестивалю відбулись презентації нових книг та видань українських авторів, автограф-сесії з літераторами, урочисте нагородження конкурсу «Краща книга року». Напередодні новорічних свят фестиваль із символічною назвою об'єднав поетів та письменників з усіх куточків України. На книжковому Миколаї київська поетеса Олена Задорожна, лауреатка премії імені Василя Симоненка, презентувала дві збірки своїх віршів. Писати дівчина почала у 2014 році після подорожі на передову, де вона була волонтеркою. Я родом з Полтави. Приїхала сюди із Києва, тому що живу і працюю в Києві. Пишу з дитинства, але от збірка вийшла перша у 2015 році, це друга збірка 2016 року, це воєнна поезія. Також до Херсона завітала майстриня слова зі Львова Наталка Матолінець. У 2017-му молода письменниця здобула другу премію конкурсу «Коронація слова». Під час фестивалю Наталія презентувала два своїх романи у стилі фентезі. Письменниця ділиться, що завжди хотіла писати для молодого покоління, тому й не дивно, що підліткове фентезі стало візитівкою дівчини. Пишу я доволі давно, але дебютувала з книгами, власне, опублікованими тільки цього року. Це підліткове фентезі «Гесі» і «Варта у грі». Це дві вельми різні історії, одна з яких розповідає про міфологічних божеств, які живуть і трохи впливають на наш світ. А «Варта» – це історія про сучасний Львів, у якому горить протистояння між світлими і темними чародіями. І обидві ці історії дуже скоро отримують своє продовження. Під час книжкового Миколая усі охочі могли обирати та купувати книжки. Від книжкової продукції ломилися прилавки. Дарина завітала на фестиваль в пошуках вдалого подарунку. Є хрещениця. Може, їй щось знайду, якусь цікаву книжку. Мою хрещеницю звуть Аліса, тому я дивлюся «Аліса в дивокрай». Хочеться зробити щось приємне на Новий рік, на Різдво. Окрім творчих зустрічей з літераторами та видавцями, в рамках фестивалю пройшла всеукраїнська акція «Естафета єднання». Захід присвячено 100-й річниці проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Містами України мандрує книга, сторінки якої заповнюють діти своїми малюнками на патріотичну тему. Починаючи з 1 грудня і до 21 січня по всій Україні проходить така естафета, передбачає, що у кожному обласному центрі України буде знаходитися книга, яка називається «Соборна Україна очима дітей». І в кожному обласному центрі діти будуть мати змогу своїми малюнками показати їхнє відношення, їхнє розуміння, що таке соборність. Перші аркуші цієї книги заповнили діти з Фастова, бо саме там 100 років тому, 1 грудня, уклали передступний договір про об'єднання УНР та ЗУНР. Тепер настала черга і Херсонської області долучитися до естафети єднання. Зробити це випала честь учням дизайн-ліцею Херсонської міської ради. Це 9 клас загальноосвітньої школи, у нас своя нумерація, але це 9-класники. І це діти, які займаються, тобто не було там якоїсь цілі їх особливо відбирати, але ми сказали, буде така акція. І вони прийшли. Протягом кількох годин маркерами та акриловими фарбами діти розмальовували величезні сторінки книги «Соборна Україна очима дітей». Ліцеїсти намагалися відтворити природу та архітектуру Херсона. Ми вирішили показати саме принади Херсонщини, тобто її достоїнства, показати її символи. Херсонщина ще дуже популярна тим, що вона постачає кавуни, та і баштани знають майже всі. Також ми намалювали головний символ Херсонщини – це Очаківські ворота. Учениця дизайн-ліцею Ганна ділиться, що завдяки цій акції вона переосмислила своє ставлення до рідної землі і почала більше цінувати свою країну. Ми зобразили іменно вінок, тому що це символ України. Ми показали, що Україна багата, ну, тим самим Херсонщина – цвітуще, багато. Ми гордимося, що ми живемо в Україні. Херсонці прийняли естафету єднання з міста Запоріжжя. Коли діти закінчать свій малюнок, книга-мандрівниця поїде до Миколаєва. Таким чином, до всеукраїнської акції «Естафета єднання» зможуть долучитися усі області України. Кінцевим пунктом стане Київ. Там презентують дивокнигу аж наступному році, 22 січня, на Софіївській площі. Юлія Данилевська, Ігор Галанкевич, телеканал «Херсон Плюс».